А зараз ми познайомимося з тим, хто на власному досвіді переконався, що здоровий спосіб життя може вирішити багато проблем зі здоров'ям. Обливання холодною водою, фізичні вправи, зокрема, допомогли Володимиру Дубовому приборкати астму. А от зараз ми дізнаємося, що для нашого гостя означає вести здоровий спосіб життя. Доброго ранку, Володимир Іванович. Доброго ранку. Доброго ранку. На вашу думку, здоров'я все-таки – це те, що нам дано природою більше, чи його можна суттєво так поправити? Ви знаєте, здоров'я – те, що нам дано природою, ми його можемо або ж удосконалити, або ж, як кажуть в народі, втратити. Тому-то я хочу сказати, що перш за все потрібно надзвичайно не жаліти себе в тому плані, щоб була чітко система. І з власного досвіду хочу сказати, що будучи студентом, займаючись спортом, потім перейшовши після завершення університету, верніше сільхозінституту, пішов в науку, як кажуть, в аспірантуру до академіка ремесла, Миронський інститут пшениці. І я дуже мало ділив уваги спорту, а я виконав, будучи студентом, норматив майстра спорту по боротьбі вільний. То хочу сказати, що для мене це був дуже удар. І на превеликий жаль, емоції на щастя, тільки знайомство з академіком, кардіохірургом Амосовим мені дало можливість, так сказати, зрозуміти сутність самої хвороби, сутність самого себе. І я до сьогоднішнього дня хочу сказати, що ранок і вечір в мене це обов'язково перекладено на брусі. І що саме важливо, враховуючи досвід самого кардіохірурга Амосова, він чітко сказав, ви знаєте, скільки він експериментів провів на собі. Перший, коли він почув за вегетаріанство, він почав сам ним увлікатись сильно, в ньому з'явилися проблеми із шлунком. Коли він почав вранішні біги, утром побігав далі, він зробив собі велику проблему відносно серця, тобто змушений був поставити кардіостимулятор. І коли на старість він почав піднімати гантелі, займатися фізичними вправами з утяженнями, то він заробив грижі пахову, пупочну. І в кінці він написав в своїй книжці, яку він подарив мені, що «какая гадость – це старость». Тому-то в цьому плані я хочу сказати одне, що мені дуже прикро, коли люди вранці бігають. Біг вранці – це злочин проти здоров'я. Я просто не знаю. Я знаю, що всі хочуть одночасно досягти все і повністю. Ні, це велика система. Тобто це міф все-таки, що вранці бігати? Це міф. Вранці хто бігає, рано чи пізно. Я дуже багато спілкуюся із людьми. У мене зараз колега, полковник Андрій Олександрович, який надзвичайно мудра, розуміючася в цьому плані людина, яка дійсно є еталоном в цій справі, то це іще. А є такі випадки, коли, скажімо, відставник, військовослужбовець пішов в відставку, да? І тут що йому робити? Він починає по ранку бігати, і буквально місяць-два він вже є клієнтом кардіохірурга. Тобто вранці саме, що не є, треба бачити природи. Що робить кіт, як встає, понімає? Що робить собака? Він потягується, він тут переклади на брусі, а вже в другій половині дня, будь ласка, спокійно пообідав, десь годинку-дві проходить після обіду, займай собою до поту, до угодно. А коли вранці бачиш, іде, він біжить, вже він пізньо тече, а він біжить по цьому, думаєш, Бог йому, ну камікадзе саме настояще. А особливо з нею страдають дівчата в цьому плані, жінки. То мені дуже сподобався один хороший така порада юморного характеру, каже, що ти хочеш, всі хочуть, щоб перед пляжним сезоном виглядати себе дуже комфортно на пляжу. От. І що саме цікаво, то говорить так, для того, щоб хорошо себе виглядіти, треба починати буквально десь з лютого усилено откармлювати свою подружку. Тому що на цьому фоні ти будеш виглядати доволі хорошо і себе не мучить, розумієте? Тому-то я хотів би, щоб саме от в такому плані люди до цього відносились, що це не саме ціль, сама внутрішня, вранішня, будемо говорити так, зарядка, а це система. Це постійно. Дощ, не дощ, ти должен йти. Ти должен працювати. Це твоя робота. Сьогодні вже були на перекладенні? Ні, через вас я не міг попасти, розумієте? Але ще все попереду. Я думаю, що все попереду. Я обов'язково це зроблю. Тому що раніше 6 утра, значить, я не виходжу. У мене десь режим із пів сьомої до 15-28 я обов'язково півгодинки у мене є вранці. І година-півтори вечором.
Підключаються студенти, і так ми трошки набудемо те саме. Пане Володимире, а ще пам'ятаєте ви той момент, коли ви почали розуміти, що потрібно значно уважніше ставитися до свого здоров'я? Чи це ви розуміли ще з дитинства? Чи все-таки був такий момент віддаленний? Да-да, спасибі за питання, дуже коректне. І хочу сказати, що дійсно я сам вихідець з села, то там зарядка була чітко, значить, 5 утра, корова, починаючи з 6 років, кінчаючи 10 класом. Постійна робота, але ж ви знаєте, часто буває так, що в мене вже були такі проблеми, що алергія в свій час в мене була на пух, перо, шкіра, там тварин і так далі. Ну, от коли я вже пішов, будучи став студентом, коли фізично трошки так укріп, почав працювати, і от коли в мене відбулися збої, я не міг зрозуміти, в чому справа. І от коли приходиш до лікарів, починаєш говорити, вони не всі можуть чітко пояснити. Інколи бояться сказати правду. А коли мені була можливість попасти в інститут пульмонології, і коли я з аспірантами спілкувався, до цього часу в мене друзі, вони зараз займають великі пости, ми з ними спілкуємося, то хочу сказати, що дійсно, коли вони показали на своїх датчиках, а я тоді якраз аспірантську роботу закінчував, я розумію, що таке наука в житті кожної людини. От, і коли я провів детальний аналіз те, що відбувалося зі мною, і те, що мені заставляли, скажімо, ті самі аспіранти, на мені проводили досліди. Пішли, покрутиш на велосипеді, датчики поставили, потім, а потім чітко, тут вони тобі зроблять, тобі зараз буде хуже, тобі зроблять, попереджають. Понімаєте, я це зрозумів. І не випадково, коли я до цього часу ще співав в народному ансамблі пісні «Танці Чорнобривець», бо я в цьому ж в інституті, будучи студентом, співав і в народному ансамблі. І от представте собі, коли я з лікарні виходжу, значить, я тут хворий стою, тут я дихати не міг, ходить, розумієте, тут же, пожалуйста, я співаю. От, і коли я зрозумів, то хочу сказати, що через деякий час навіть лікарі направляли до мене хворих. Це, може, зараз було вже модно це вже робити, розумієте, як це відкривати підприємство. Там я казав, ви що, що мене зробите з мене знахаря? То дійсно багато хто приходив, коли розказував до цього часу, вони вдячні. Тому що той, хто себе заставив систематично працювати, тому що, представте, дуже проста історія. Ми з вами сидимо зараз, ми задіємо десь 7-8, 7-8 частина наших легень працює. А все остальне застойне явище. І малейша інфекція, яка може появитися, всі проблеми. А коли ми робимо вдох-видох, а коли ми нормальний фізіологічний стан у нас, ми сидимо, через деякий час ми відчуваємо самопризвольний видих великої кількості, не сто, не сьо, робиш видох. Це що говорить про те, що організм працює фізіологічно здоровий. Володимир Іванович, ви згадали за систематичність. Все-таки ви систематично дотримуєтесь здорового способу життя? Чи інколи, можливо, дозволяєте собі відійти від правил? Ви знаєте, дозволяю відійти від правил тільки тоді, коли мені треба їхати відрядження, коли я це не можу зробити, вранці, да. А так, якщо тільки на місці, це сніг, якщо великий сніг, я йду в спортзал. От. А якщо ні, в мене є ще сапоги, є в мене всього форма одежі, відповідно, я стараюся це однозначно. Тому що особливо важко після роботи. Ви знаєте, і приходиш вдома і далі. Тобто шукаєте рішення, а не причини, так, щоб відмовитися? Ні, зразу ж я йду безумовно. Значить, враження таке. Потім десь буквально до половини часу отримуєш велике задоволення. Тому то тільки система, тільки постійне, як кажуть, постійна дискусія з самим собою і тільки перемагати себе в цьому плані, я думаю, це вже є, звичайно, велика перемога. Окрім того, що ви приборкали астму, як ще змінилось ваше самопочуття? Ви знаєте, ну справа, я хочу сказати так, що для мене особисто алкоголь не існує. Значить, не існує, ну, курево це про самого даже не може бути, розумієте? І хочу сказати, що коли ти відчуваєш себе здоровим, то які можуть бути ще інші, так сказати, коментарі в цьому напрямку, розумієте? Коли ви плануєте і хочете зробити те, що ви хочете, от, це є щастя, і я думаю, кращого немає. Тому що коли ти хворієш, ти, перш за все, ти хворієш, проблеми створюєш для своїх рідних, для себе, ну і то оточення, яке в тебе є, то же саме. А які поради ви дала тим, хто хотів би серйозно вести здоровий спосіб життя, але, як ви вже казали, не нашкодити, так? От відразу там змінити? Так, обов'язково. Значить, перше, що є порада, однозначно, ну ви знаєте, ніколи не потрібно ту саму дитину, або що заставляти її, так сказати, у мене теж з внуками теж є цікаве спілкування, можна це буде окрема тема для розмови. Не хочу сказати, ну просту річ. Ні в якому разі не треба форсувати свої варіанти. Треба виходити в систему. Будь ласка, достатньо вранці вийти,
в 7 ранку чи пів 7 вийти, проходити, по абсолютно пройтися, дивіться, чи перекладена, там, чи бруці, що там-небудь, розумієте? Взагалі вийти, походити. І от коли ви раз, другий раз вийдете, у вас появиться вже бажання робити в системі, розумієте? От, не то, що, а, сьогодні не буду, значить, завтра прийду. Значить, як часто, значить, такі джигіти, які люблять випити, то на стіні пише, завтра бросаю піть, да? Встає вранці, читає, завтра бросаю. Все, значить, так що в таких випадках потрібно системно зробити. Може завести собаку, наприклад. Ви знаєте, це як той казав, я не можу вранці встати, каже, то я купив півня. Через деякий час зустрічається, каже, що таке? Так я мені з трудом заставив півня співати в 11 часов. Тобто він його, півня переробив бистріше, ніж він його. От, так що я в цьому плані хочу сказати, що, будь ласка, ніяких собак, тому що якщо собаку ще завести, так, ну кажуть так, якщо ти хочеш бути ворогом собаки, то створи йому домашні умови. От, тому то я хотів би, щоб в цьому плані, розумієте, ніякий собака, нічого, тебе, прямого обратного смислі слова, да, не мішав твоїм планам. Тому що буває так, що алергія може бути на собаку, розумієте? Там може бути дуже багато таких проблем. Тому то я радив би дуже просто встати, зробити, і що головне, мінімум 7 годин потрібно спати. І ні в якому разі не влікатися чаєм, кавою, тому що це також не на користь самому здоров'ю. Це моя особиста переконання. Але дієтологи і взагалі лікарі радять вживати рідини? Яку ви рідину? Чи да. Є у вас певна кількість рідини, яку ви вживаєте за день? Ви знаєте, я вам хочу сказати, пані Оксана, що я зараз цьому питанню вділяю увагу. Значить, я, в мене раніше це в мене узвари, я сам в літню пору, в мене завжди сухофрукти, і в основному є ж і узвари в основному, там, ну, чаї, трав'яні і так далі. Але коли я почав вже вранці встаю, обов'язково пиваю кружку води, сирої, я маю на увазі артезіанської, то хочу сказати, що це набагато краще, ніж пити постійно узвар. Теплу воду п'єте? Температура тіла? Ні, чи не, холодильника. Немає? Холодильника без проблем, ніяких немає саме проблем. Тут я навіть цього не маю. І привикаю всіх, привчаю своїх домашніх в такому плані. Тому що, розумієте, сам процес тут оп'ять-таки. Не може бути рецептів для всіх однакових. Кожен повинен зрозуміти себе, свою сутність. І тоді буде все нормально. Ну не може бути 90-60-90 те саме. Це стан. А як її зрозуміти? Методом проб і помилок виходить, щоб відчути себе? Ви знаєте, зараз в нас метод проб і помилок, він може бути зараз дуже мінімальний. Тому що скільки в нас є інформації, скільки у нас є куди, нікуди не можна йти, ні бібліотеку. От поїхав в бібліотеку, вона закрита, або ще немає. А тут, пожалуйста, не лінуйся, зайди в ту саму бібліотеку, подивись ту літературу, полистай, проаналізуй. І головне, що було бажання. Як казав Чайковський, без голоса пить можна, а без душі нельзя. Якщо в тебе нема бажання, в тебе тисячі причин. Тисячі, через то, я думаю, дуже правильно роблять самі лікарі, коли перед тим, як робити операцію, проводять консиліум, приймають рішення. І той, хто впевнений в позитивному ісході самої операції, да, його допускають до роботи, до операції. А той, хто сказав, що не впевнений, однозначно. Або ж, каже, знає, мені сподобалось, коли чоловік, жінка, зараз весна, роботи починає, да, каже, ну слухай, значить, ти ж скопай грядку, я хочу там щось посадити, значить, там чись, цибулинку, там, укропчик, петрушку, скопай мені грядку. Це мені, каже, дня два треба. Таке я за півдня скопаю, ну то копай. До речі, а чи можна вважати ось зараз весняно-польові роботи, що це отака собі таке фізичне навантаження? Ви знаєте, це якраз велика небезпека. Тому що коли людина не займалася роботою, зараз і піде поголовно загострення, в кого гіпертонія, в кого там те саме там грижі, да, позвоночні і тому подібно. Там море проблем буде, розумієте? Хто займався постійно, це не є проблемою. І що саме важливо, люба фізична робота повинна бути регламентована. Покопав 40 хвилин, амінь, перейди на другу роботу, піди, скажімо, там піднеси, дай курям їсти, або ще щось зроби, іншу роботу. Тому що якщо ви запряглись вранці, і ще сусід, бачите, копає, да, а тут же ж взагалі, тут треба перегнати його, розумієте? Тому тут треба дуже творче підходити до цього процесу.